Спортивно-ігровий майданчик «Юка» з'явився у парку «Позняки». Компактна арена, яка розроблена центром Євмінова, розрахована на велику кількість варіантів ігор «Юка». В день відкриття шанувальники спорту взяли участь у змаганнях з мікрофутболу. Раніше тут був витоптаний дітворою газон, але віднині юні спортсмени гратимуть на майданчику, оснащеному спеціальним покриттям та інвентарем. Ділянка діаметром 10 метрів охоплює невелику територію і дає можливість займатися багатьма видами спортивних ігор «Юка», які називають національним ноу-хау. На базі таких спортивних об'єктів автор розробки мріє про новий вид спорту. У мене ідея така, що на базі цих ігор площадки зовсім новий вид спорту. Ігрові многобори. Я мечтаю, наприклад, щоб ці ігри проводити чемпіонат двора або вдома, під'їздом району, міста, країни. Ну і мечта, найголовніше, щоб це від України війшло в програму Олімпійські ігри. Першими новий майданчик випробовують учасники турніру із футболу. Особливість гри – збити предмет юку, який розташовано в центрі. Тут і вихованці спортивних шкіл, і мешканці району, і просто шанувальники спорту. Взяла участь у змаганнях і спортивна редакція телеканалу «Київ». Ці майданчики, вони дійсно знахідка для тих людей, які пропагують, і які ведуть здоровий спосіб життя. І я думаю, що журналістам їм варто долучатися до ось таких проєктів. Це цікава ідея, яку треба реалізовувати. Спорудження спортивної арени ініціювали місцеві мешканці. До них долучились підприємці і небайдужі з усієї України. Підтримала проєкт і міська влада. Дуже приємно, що сьогоднішній захід – це яскравий приклад того, як в межах державно-приватного партнерства, а я хотів би підкреслити, що залучені були інвестиції саме мешканців цього району, які поруч живуть, відновилася спортивна зона. Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».